сила кохання Феріхи. Тридцять п'ята серія. Зехра. Феріха, треба поговорити. Феріха, будь ласка. Я не хочу говорити. Феріха, прошу. Еміра, ну відчепися. Феріха, прошу тебе. Я сказала, що не хочу говорити. Сарафоглу. Геть звідси. Не думаю, що ти другокурсник. Іди геть. Що ти сказав? Еміре, не треба, ти і так покараний. Феріха, краще не втручайся. Еміре! Я не знала, чесно! Скажи, як мені до цього ставитися? Як мені це взагалі розуміти? Ми з тобою стільки всього пережили, а ти знову взялася за старе? Якесь прокляття! Кінець шоу. Я Левен Цеймен, і ми будемо вивчати менеджмент організацій. Еміре, що ти тут забув? Ти ж покараний. Що таке? Що сталося? Ну що таке? Цей козел вдає із себе професора. Ну, Еміре, заспокойся ти вже. Як мені заспокоїтись? Я хотів його вбити, бо думав, що між ними щось є. Що ти таке верзеш? Як це вбити? Що значить між ними щось є? Та що я тут роблю? А ну стій! Що ти робиш? Заспокойся. Ти що, хочеш побитися з викладачем? Еміре, послухай. Еміре, послухай. Мені здається, ти перегинаєш палицю. Опануй себе. Сядь отут. Поясни, що таке. Що це ви собі надумали? Я знаю, ти здивована. Та невже?
Зевс. Що? Забий, я тобі потім поясню. Ходімо вниз. Добре. Слухай, я маю диплом. Я викладач. І вирішив попрацювати тут хоч семестр. Ви здуріли? Як це може бути? Ти думала, я народився в морі? Я довго жив стандартним життям. А потім почав жити так, як мені подобається, порушуючи правила. Я працюватиму тут. Змирися. Я не питаю, як ви сюди потрапили. Навіщо ви тут? Чому? Що ти хочеш почути? Що я прийшов по веселе життя? Ви найбільший егоїст з усіх, кого я знаю. Ви просто хворі на егоїзм. Добрий день. Здравствуй. Я не забув, Ханде. Мені важко забути. Я вас пам'ятаю. Учора ви були капітаном яхти Фаріхи, а сьогодні викладач. Це так несподівано. Радикальний хід. То який курс? Останній. Напрям? Бізнес. Побачимось. Ми зможемо поговорити? Ви казали, що не любите ні говорити, ні слухати. Побачиш. Чувак, не приходь в універ, поки ти покараний, добре? Ти чуєш? Ти? Послухай, не створюй зайвих проблем, добре? Ти його знаєш? Що тобі треба? Еміра, стій тут! Та що таке? Ви що, знайомі? Усе, заспокойся! Звідки ти його знаєш? Що ти хочеш? Стій! Чого ти приперся? Годі! Стій, заспокойся! Все, годі, кажу! Та припиніть ви! Все, я йду! Добре, іду! Ти що, знаєш Феріху? І його знаєш? Ти знаєш мою сестру? Та забирайся звідси нарешті! Ну все, годі! Пане Реза, яка ганьба! Ваш син замість того, щоб збирати сміття, почав бійку! Що сталося? Тихо, тихо, заспокойся! Досить, ти вже все зрозумів! Годі, годі! Стоп! Все, стоп! Заспокойся! Досить! Все! Усе! Ахмете! Що тут таке? Тато, як це все розуміти? Дядьку, ви, мабуть, усе не так зрозуміли. Іди сюди. Звідки ти його знаєш? Звідки знаєш? Га? Не чіпай її! Все-все, тихо! Заспокойся! Що ти робиш? Ану, ти ненормальний! Годі! Усе-усе! Тихо! Заходь у квартиру! Усе, до... Не треба! Ану, марш униз! Чому я йому відчинив? А звідки це він тебе знає? А що? Бачив у журналі. У журналі? Мені треба туди. Стій, прошу тебе! Що ти робиш? Стій! Ти не розумієш, треба. Вони поб'ють Феріху! Усе, стоп! Повір, зробиш іще гірше. А що робити? Сидіти і чекати, що вони з нею зроблять? Ну, почекаємо разом. Вони точно давно знайомі. Тихо, Мехмете. Невже це збіг? Як таке можливо? Я все пояснила татові. А тобі нічого не винно. Ходімо, любий. Тато, ти чув? Сидь. Мехмете. Сідай сюди. Тато, що таке? Кажу, сідай. Я спитав те, що хотів, і все дізнався.
Тато, ти що? Феріха вчиться з тими хлопцями в університеті. Зрозумів? Я зараз у повному відчаї. Серджуся на себе за те, що думаю про неї. Всі ми схильні сердитись на себе. Аж 3 місяці я прожив разом з дівчиною своєї мрії. Це була інша ханде. Тільки я та вона. І без брехні. Зовсім, зовсім без обману. Не перебільшуй. Ханде завжди справжня. А Феріха просто брехуха. Але для кого ханде справжня? Нарешті я зміг тримати свою кохану за руку. Я був щасливим лише ці 3 місяці. Мені стає страшно, коли я зазираю в її очі. Я тоді навіть думати про щось боюся. То хто справжній? Що таке? Моя сестра вчиться разом з цим похитьком, а? Просто дурний збіг. Що тут вдієш? Та нічого. У нас і так через цього козла багато проблем. А якщо він ще Ферісії щось зробить? Якби в неї були з ним проблеми, вона розповіла б. Хіба ж вона мовчала б? А якщо вона досі нічого не сказала, то у неї, мабуть, усе чудово. Сехер. Що означає «в неї все чудово»? Не хитруй. Ти не зміг поговорити із сестрою і тепер зриваєшся на мені? Так. Справді, вибач мене. Я знервований. Бідненький ти мій. А взагалі ти правду кажеш? Адже твоя сестра дружить з хлопцем, який уже так довго псує тобі життя. Але нічого не вдієш, правда? Вона з ним не дружить. Вони просто разом вчаться. Немає різниці між дружбою та просто знайомством. Я навіть не уявляю, що ти ще вигадав. Ти занадто за все переживаєш. Я сказав, що кохатиму її попри все. А вона мені... Ось я справжня. Кохай мене. Я кохаю. Кохаю і ненавиджу. Я теж. Вона вся така... пихата. Жорстока. Бездушна. А я її кохаю. Кохаю за це. Я люблю в ній диявола. Та дарма. Я ненавиджу себе, бо досі кохаю її.
Феріха ще не виходила. А нащо їй виходити? Коханий, вона ж ні в чому не винна. Думаю, це просто збіг. Як піду? Мехвете, ходімо зі мною, нам треба поговорити. Феріха, можеш виходити, вони пішли. Слухай, я так хочу зацідити тобі в пику, але, на жаль, пообіцяла мамі. Не зв'язуйся зі мною. Попри твою вчорашню брехню, це ще не кінець. Що буде, якщо я про все розповім Мехмету? Я повидираю тобі коси. Ти ще навчишся до мене добре ставитись. Ви обидві навчитесь. Мовчи. Не потякай. Тобі зараз потрібна підтримка. А мені тепер потрібна робота. Я вже й забув про свій диплом, аж ось згадав. Тому я тут. Як ви так можете? Що? Як ви додумались? Розумієте, що може бути? Якщо ти знаєш, чого хочеш, то починаєш втілювати це в життя. Пане Левент, навіщо ви тут? Я спостерігаю. Ви ж розумієте, ваша присутність тут неабияк ускладнює мені життя. Добре. Якщо ти справді так вважаєш, то я негайно піду. Прийшли без попередження, а тепер питаєте? Скажи чітко. Мені піти? Ви мені не дали чіткої відповіді. І я вам не відповім. Тож вирішуйте. Чого тобі? Я хочу з тобою поговорити. Кажи. Скажи правду. Ти ображаєш Феріху? Будь чоловіком. Ти не гадуєш її про борг, про брата-злодія? Тиснеш на неї? Та пішов ти. Кажеш бути чоловіком, а ти чоловік? Ні, не чоловік. Якби був чоловіком, не заліз би в борг. Банк дав би мені кредит, і я сплатив би за місяць. Але я не чоловік, не сплатив. Thank you.
Захара, я прийшла помиритися з вами. Я скоро відвезу батька в село. А потім я почну жити своїм життям. Я теж повертаюся у село. Не хвилюйся. Буду за ним наглядати. Я розповім йому, як жила 32 роки. Розкажу про біди, про радості, про діточок. Усе розкажу. Не хвилюйся. Я рада, що познайомилася з вами. З цією Захарою. Зустріти. Почути, як ви смієтеся. Побачити, яка ви. Зрозуміти, що прекрасна. Це чудово. Дівчинка моя, твоя мама їде в село, але ж тітонька залишається. Ти зможеш сісти в автобус і приїхати до неї. О, дівчинка, все. Все. Дівчинка моя. Мене тоді стало. Я піду до тітки.
Моє рідне гніздечко. Ти миліше мені за палець. Але що вдієш, вибору нема. Ти свідок, як я дбала про сім'ю. Захищаю їх, коли я поїду. Мамо, з ким ти говориш? Зі своїм домом. Давай, мій хлопчик, синочку, мій дорогий. Годі, доню, годі, годі, мила. Ви ж одне для одного найрідніші. Дбайте тепер одне про одного. Навіть якщо ви будете колись сваритися, то потім одразу миріться, добре, любі. Добре, синку. Зехра, що я без тебе буду робити? Я зараз ображуся. Хіба я тобі не подруга? Хатідже, ніхто мені не зможе замінити Зехру. Феріха. Це сережки твоєї бабусі. Були колись її, тепер твої. Все, доню, добре дбай про наш дім. Бувайте. Щасливо. Ей, Зехра, переказуй там вітання. Звісно, звісно, перекажу. Не переживай, я не забуду. Бувайте. Переказую всім вітання. Добре, звичайно.